Траса Суми-Харків. Обабіч дороги у два ряди комбайни, трактори та вантажівки. Ну що буде? Це буде торба. Що буде? Ну а що хорошого, скажіть, що хорошого? 20% буде, так за те ж убирають льготний цей налог. Ну і все, хана. Зарплати нема, сім'ю кормити треба. Так, тракторист із 15-річним стажем Микола говорить про наслідки ухвалення нового податкового кодексу. Усі, хто тут зібралися – механізатори, комбайнери, працівники сільського господарства, фермери – теж проти урізання пільг для аграріїв. Ну, то, що ж, обдирають нас, нічого не платять, не то, що забирають. Так же не повинно бути. То, що обіцяли, того нет нічого. Я гадаю, що не можна знущатися з тих, ну, з цієї галузі державі, яка кормить страну. Іменно тільки в сільське господарство дає можливість якось вижити в селі. Люди переконані, насамперед це позначиться на простих робітниках. Подавлять, просто-напросто. Людям буде нічого ні їсти, навіть дихати буде вже і нічим. Може, скоро буде, як в Чиполіні, налог на землю, налог на воду, налог на воздух. Так що нас вони просто хочуть вижити. Подібний парад техніки понад кілометр завдовжки і в напрямку Конотопа. Сергій показує гордість господарства – кукурудзяного монстра на прізвисько Буцефал. Його треба ремонтувати. Більше в нас техніки такої, що треба крутити і крутити. А на все треба гроші. А які податки, ну, що ж, це ж хіба так і робиться? Комбайн коштує понад 7 мільйонів гривень. Куплений у кредит. Надалі, кажуть господарники, оновлювати техніку взагалі не буде за що. Якщо раніше давалися, як кажуть, за посів озимих культур, за посів ярих культур, за здату високовагу в худобу, за молоко, були підтримка. На сьогодні практично вже за 30% раніше за підтримку, коли ти вітчизняну техніку купляєш. Це все була, як кажуть, потрошку з усіх сторін була підтримка. На сьогоднішній такої підтримки взагалі її немає. Я думаю, що в будущому земля буде бурянами заростати, так як у 90-х роках це було, коли заростала. Тому що зараз так великі податки платяться, а якщо ще НДС 20%, це буде сильно тяжело. Тоді не зможе аграрний брати і техніку в кредит. Протестували аграрії на трасах Суми-Київ та в напрямку Москви. Тут майже кожному фермеру держава заборгувала по кількасот тисяч податку на додану вартість. Ці керівники грузили свої камази, відправляли, надавали гуманітарну допомогу Донецькій, Луганській області. Саме на їхніх плечах була утримана армія у перший рік свого становища. А тепер нас забули. Така політика уряду, кажуть мітингувальники, знищить малий бізнес, на який і так наступають великі агрохолдинги із іноземним капіталом. Поки що, говорять селяни, вийшли на мирний мітинг. Якщо їх не почують, кажуть, уся ця техніка поїде до столиці, під Верховну Раду.